Україна – кулінарний фронт. Історія бару-ресторану «Друїд». Тут була зона відпочинку для гостей, а тут жила наша собака. У нас був пес вуличний, він сам до нас прибіг, і ми з командою вирішили, що він буде тут жити. А там було накриття і закрита зона з закритою кладовою. Ми її, до речі, побудували десь тільки півроку як. І, власне, вход. В нас не було центрального входу. Ми його не робили, щоб людям було затишніше. Коли ти заходиш, вся територія закрита, і ти можеш відпочивати з дітьми. Ти можеш відпустити дитину, вона буде гуляти. Там був дитячий реабілітаційний центр для дітей, як центр розвитку діток. А з іншого боку була аптека. Спочатку заїхали ми. Аптека вже була, а потім заїхали ми як кав'ярня, і потім ми десь одночасно заїхали з центром реабілітаційним. Мені тут сподобалась природа і люди. Тут дуже класні люди. Люди, які живуть в Ірпіні і Бучі, це люди, які орієнтовані на власне життя. От вони прям все для себе роблять, все для комфорту, все для затишку, все для уюту. Да, так само і ми зайшли. Де ти в Києві знайдеш заклад, щоб в тебе дерева вже були дуби високі, де ти знайдеш, щоб в тебе і газони, і все, ну. Ми тут все зробили. Весь будинок був перероблений. Якраз його викопали нові власники. І вони його переробили, перефарбували. Брусчатку цього всього не було, це все зроблено. Все було з газоном, з туйками. Тут були такі файні туйки. Wow. І зелень теж. Була всередині кухня, в нас був контактний бар. Ідея полягала в тому, щоб ми наймали саме професіональних людей з вищою там заробітною платою, і ми не витрачали на офіціантів. В цьому була ідея контактного бару. Wow. От, якби самообслуговування. Перший заклад, він на картодромі «Чайка» знаходиться. Да. Приїжджайте. Я там починала працювати як бариста, потім керувала цим всім. Там єдине, що не можна самореалізуватися на кухні. Ти робиш те, що можна в тих умовах, а потім з того закладу відкрився цей заклад, де ти вже для себе. Він більше був не як бізнес, а як для себе, для самореалізації. Ну і тут знаходитись було приємно. Останнє місце ми відкрили за 3 тижні до війни в ЖК Варшавському біля Ретровілля. Ні, я погано обираю місця, да. Я просто раніше думала, що в мене гарний смак на місця, знаєте, і тут людей було нормально, і там, і там. Одно біля Ретровілля заклад він не постраждав, але там нема людей, там нема сенсу працювати. От, і він зараз на продажу стоїть. Звісно, багато планів було. Це мав стати дуже перехідний рік для мене, тому що я планувала переїжджати. Я мала доробити ремонт для своєї мрії пасивного доходу. Це мій страхова була. Я мала відкривати заклади, я мала подорожувати. Багато. Да, планів було багато. Моя команда мені подзвонила. Мені почала дзвонити моя команда, дівчата звідси.
з інших закладів казати, що не вийдуть на роботу. Я спочатку сплю, кажу, в смислі не вийдете. Життя до 24 лютого було сповнене цілями, планами, які, на жаль, зараз змінилися, але життя було спокійне та щасливе. Про зараз цього не скажеш. Яким було життя до 24 лютого? Спокійним, мирним, вільним. Багато друзів, багато подорожей, багато роботи. Були у кожного якісь свої плани, якісь свої вподобання, якийсь план розвиток на майбутнє. Але з 24 лютого все закінчилося. Хіба може людина зі здоровим глуздом уявити, що коло тебе в кілометри буде падати снаряди? Як ти можеш собі то уявити? Ти думаєш, що війна, вона для військових? Ти що, можеш подумати, що в тебе почнеться ранок з того, що тобі дзвонить команда і каже, Маша, в нас все бомблять. А ти на фоні чуєш бух, бух. Я тільки пам'ятаю відчуття, коли голова зараз луснє. Тобі так страшно, що в тебе кипить мозок, а тобі треба продовжувати думати, що далі і куди. І що робити. І в тебе тупо киплять мізки. В мене все розмито в голові. Я зараз розумію, що я не пам'ятаю той день нормально. Воно десь зривалося, десь бухкало, десь їде колона техніки, десь біжить людина з валізою, десь ховають дітей, десь зносять воду в підвал, хтось кричить, хтось плаче, хтось біжить. Машини хлохнуть на мосту, нема пального, ти когось підводиш, чомусь щось віддаєш. Намагаєшся комусь допомогти, всі не вміщаються, комусь не треба, ти не розумієш сам, що робити. Мости вже стоять повні, як ти можеш кудою виїхати, ти не знаєш. Мої друзі, які тобі пишуть, ми не можемо виїхати, які пишуть, що їм страшно, які пишуть, що в них снаряд коло дома, які пишуть, що вони зараз евакуюють людей, які пишуть, що вони не можуть виїхати. Тобі не треба були новини, тому що в тебе отак переписка з кожним. І переписка ставала все коротше, вона зводилася просто до того, ти ок чи не ок? Ти ок? Я ок. Ті історії, коли були в окупації, коли розбомбили, люди не хотіли... По-перше, ніхто не хотів говорити на ці теми. Взагалі ніхто. Ні військові, ні цивільні, ніхто не хотів говорити. І там почалося з того, що в кого розбомблені, покрадені домівки. Потім дівчата поверталися додому, познаходили фотографії, на яких написано від російських окупантів «Я тебе запам'ятав» і що він з нею буде робити на кожній фотографії. Продовжилось. Більшість моєї команди, вони виїхали. Не всі одразу. Найпізніше на п'ятий день, тому що на п'ятий день тут вже було пекло просто. Дівчина, яка працює в мене на барі, розказала про свою подругу. П'ятнадцяти років. Яку було зґвалтовано і вбито. Дуже жорстоко. Її гвалтували багато людей, щоб вона не сопротивлялась і не дряпала їх, їй відрубували пальці на руках, а потім вбили пострілом в голову.
Ще одного відвідувача закладу сказали, що вбили, але на днях дізналися, що його не вбили, а забрали в полон. Він досі в полоні вже 3 місяці. Зв'язку немає. Яка найжорстокіша історія, яку ви чули від людей, яких ви знаєте? Насправді, ми чули дуже багато жорстоких історій від наших знайомих, від наших родичів. Хочу навести один приклад. Це історія дівчини, яку звати Христина. Вона у нас працювала, коли ми відкривалися. Вона була у нас адміністраторкою. Дівчина, яка дуже захоплювалася своєю зовнішністю. Для неї її зовнішність була важлива. Вона брала участь у міс Маріуполь. І вони залишилися з бабусею і мамою на окупованій території. І вони вийшли набрати води, і почався обстріл. І осколок влучив Христині в ногу. Її відвезли в Донецьк, і там їй ампутували ногу. І деякий час вона перебувала там, у Донецьку, поки їй робили пластику, готували її до імплантації, ми підтримували з нею зв'язок і намагалися якимось чином допомогти. Зараз Христина перебуває в Естонії, якщо я не помиляюся, і вже проходить там реабілітацію. Тобто дуже жорстоко і боляче бачити, коли дівчина, для якої її зовнішність дуже багато важила, через жорстокість, яка відбувається, вона зараз залишилася інвалідом. Прем'єра нового проєкту. Танки поїхали дулами на будинки. Я не зважала на це. Комусь кохана, мама, подруга. Замість порятунку себе і своїх дітей обрала стати порятунком для 1000 українців. Вони стали на війні щиту. Я кажу їм, я хочу на нуль. З захистом. Ми їх донесли до машини на ношах, вижили всі. І останню надію. Вона їздила в гарячі точки і спасала дітей. Ну, хто їм допоможе? Історії жінок. У мене зараз коло 400 дітей. Чия сила і незламність. Моя дівчинка, ти ж молоденька зовсім. Міцніші за зброю. Ти залізна, але все ж таки ти жінка. Позивний «Надія» з 19 березня на СТБ. О, запах я ніколи не забуду. Я думаю, що трагедія пахне саме так. Саме хріново, що більшість з нас переживали це всередині. Більшість тих, хто лишився. Тому що ти не можеш комусь сказати, що тобі погано, чи тобі щось не так, чи тобі болить за це все. Тобі розривало. Воно тебе розривало зсередині. Стільки болю, жалю, розпачі, стільки... Як воно може тебе не розірвати? Воно просто тебе... Ти можеш розірватися в будь-який момент. Тобі так хочеться кричати, а ти не можеш, тому що ти знаєш, що є люди, яким гірше. Бо в тебе жива родина. І це найбільша цінність. Вже потім ти думаєш, там, за що жити, за що їсти, це все вторинне. Ти спочатку думаєш, як жити. Я досі не знаю, як жити з цим досвідом, з отриманим, як ми всі маємо з цим жити. Тобто в нас є якийсь досвід, який ми отримали, але як з ним жити, я не знаю. Ну, це не війна. Це геноцид. Тебе вбивають за те, що ти українець. Тебе не вбивають за територію, за нафту. Це не політична гра. Це просто люта ненависть за те, що ти українець. Ну, поїхати теж з України в мене не вдавалося. Ну, просто емоційно я там підходила до кордону, а перетнути не можу. Тому що, якого Бена я маю їхати? В мене є житло, в мене є якась справа, я займаюся тим, чим люблю.
Така, якщо всі поїдуть, хто тут буде? По ретровілю була випущена одна з найсильніших ракет, наскільки мені відомо. А заклад після того функціонувати там не може, бо у інвесторів нема здатності підтримувати той заклад. Хоча він був дуже класний, він зроблений дуже класно. От, він пропрацював тільки 3 тижні. Оце шкода. Це правда шкода. Всі інші, що відкриватися мали, звісно, вже все. Я хочу тепер ще більше створити місце, яке буде лікувати душу. В мене є план, мрія, точніше, поки що це мрія. Це має бути точно райське місце. Колись я зайшла в Друїд за 3 місяці після того, як він був побудований, і зайшла мама з дитиною і сказала: «Боже, це прям рай на землі». І отакий рай на землі треба будувати, і треба робити, щоб люди там відпочивали ментально. Наскільки важлива їжа в українській культурі, я вважаю, що дуже важлива. Оскільки у нас в Україні є дуже багато національних страв, той самий борщ, деруни, котлети по-київськи. Хотілося б, щоб усе це зберігалося, примножувалося, і наша кухня стала відомою на весь світ. У нас є багаторічна спадщина щодо їжі. Вона популярна і за кордоном, і у Америці, і у Європі. І люди знають всі, майже всі наші національні страви, і це дуже класно. Ну, їжа дуже важлива. Я під час початку війни працювала в столовій, яка надавала поміч, ну, волонтерську поміч воєнним. І вони дуже виразили свою велику подяку, коли бачили, що ми підписуємо їм бокси з обідами, там, задля перемоги, ти найкращий, ти зможеш, ми подолаємо все разом. Їм було це дуже приємно, і після того вони приїжджали до нас на штат, і дуже, ну, як це сказати, вони дуже були раді тому, що у них є така підтримка, є такий тил. Ну, і, звісно, їх дуже радували наші смачні обіди. Тому що в нас дуже розвинені, в українців, смакові рецептори. Нам треба поєднання всього. Нам треба, щоб було і кисле, і солодке, і перчене, і гостре. Нам треба, щоб в нас прям в роті ці фейерверки були. Свята. Ми любимо їсти. Як в тебе вечір проходить? Ти збираєшся з родиною за столом? Якщо в Англії скажуть, запросять на чай, то це тільки на чай. А в нас на чай це в тебе буде перше, друге. Ще й сусідів позвуть, якому ми ще й хрести не можемо закатати, то ти так на чай сходив. В нас нема такого, не то що свята, будь-якої події, де ти зустрічаєшся, щось не п'єш, чи не їсиш, чи не вживаєш, чи не куштуєш. От я мешкаю тут, в Ірпіні, і я чув, що у вас, у вашому ресторані є один дуже цікавий рецепт із куркою. Сендвічі. Розкажіть мені. Тут весь секрет в тому, що філєшечка в нас соковита. Ага. А куряче філе зробити соковитим дуже складно, як ви знаєте. От. Наскільки це можливо в даних умовах? Тому що, на жаль, в цих умовах дуже важко то відтворити. Але наскільки то можливо? І задоволені.
це прекрасний мавчик, маленький. До цього досвіду праці і роботи, і бізнесу в МАФах в мене, звісно, не було. Я взагалі такого не передбачала. Але фінансові можливості і можливості нашого сьогодення дали мені можливість отримати новий досвід. Будемо так казати. Ось, і цей новий досвід досить цікавий. Мені подобається, тут багато нових людей, багато можливостей. Але тимчасово, я сприймаю це як тимчасово і сподіваюся, що... Ми упорядкували ваше місце. Вау! Це правда виглядає чудово, дякую велике! І Богдан допомагає. Так. Красавчик! Дякую, дякую тобі велике. Але це не все. Обійняти хочеться. Це не все. Є ще всередині. Ваше місце. Ходімо. Ще щось? Ага. Вау! Це новий гриль. Боже, як це чудово! Я правда, правда, правда дуже його хотіла. Особливо на... з тим, що в мене все погоріло, то це прям... Дякую. Дуже важливо почати все спочатку, хоча я не думаю, що це початок, тому що вже є досвід, вже є команда, вже є якісь навички, вже є комунікації. Але для мене дуже важливо нове місце і мати можливість для самореалізації. Для мене дуже важливо показати, що ми не здаємося, не просто показати, не здаватися. Щось робити, робити щось значуще. Але наразі, якщо в мене є така можливість, якщо в мене буде така можливість робити світ трошечки кращим, особливо світ всередині України, і взагалі бути корисною людиною. Тому що дуже важливо приходити в кінці дня додому і розуміти, що ти цей день прожив не дарма. Я вважаю, у нас... чудова нація, і ми всією країною, всім населенням відбудуємо Україну, і вона буде навіть краще і гарніше. Ну, я вважаю, що Україна буде відбудовуватися дуже стрімко, дуже швидко, так як об'єдналася війна наших людей, такі, як і у нас є волонтери, такі, як і у нас є діти, які збирають на байрактари, і діти, які збирають на дощовики нашим воєнним, на зброю, на обладнання, на все. Так, як ми з'єдналися, так, як ми об'єдналися разом. Їжа не просто важлива складова нашої культури. І не просто час проведення. Ми настільки в цьому розвивалися до останнього часу, що в нас було не просто смачно, в нас було гарно, в нас було корисно. І нові заклади ми вже переводили в такий формат, що ми готували не просто смачно, а ми готували з допомогою нутриціолога. Після робочого дня, під час якихось зустрічей, їх треба десь проводити, якось. І це невід'ємне, це величезна просто, це величезніша складова нашої культури. На жаль, я не вмію там малювати картини, і таких, як я, багато. Ми вміємо годувати, готувати, робити цей день взагалі трошечки краще. Кожен день, не тільки цей. Кожен день, кожен момент ми можемо зробити кращим. Проєкт «Супермама» повертається. Мама обіймає тебе, коли ти плачеш.
У час, коли мене в силах закрити небо над дітьми. Ви вважаєте, що страх – це гарний інструмент виховання. Але в силах стати для них укриттям любові. Моя донька має бути сильною. Як безстрашна мама – гімнастка цирку Дюсолей. І ти робиш усі ці дорослі трюки? Мама – фанатка Діви Монро, яка вчить світським розвагам. Він пробував майже все. Топ-акторка серіалу «Слід». А ви напарник Олени по серіалу. Партнер. То вона вагітна від вас? Усі пішли геть. Через істерики просто під час зйомок вчитимуться світло любові. Це найголовніший критерій. Аби дізнатися, хто така насправді... Супермама тут, я. Тобто вас не цікавить моя думка. Незламна супермама. 6 березня. Прем'єра.